В Одесі достатньо вакцин від кору для дітей. Про це заявило у департаменті охорони здоров'я міськради. У місті вже 85% однорічних малюків вакциновані. Але для впевненості у запобіганні спалахам хвороби цей показник має сягати 95%. Це стосується і дітей від 6 років. Такого рівню вакцинації було досягнуто минулого року, коли був спалах кору. А от дорослі зможуть придбати вакцину за свій рахунок. Коли – невідомо, адже в аптеках вона зараз відсутня. Тому вакцинація відбувається лише за епідпоказниками. По поводу обеспечения вакцинами от кори. Дети города Одессы полностью обеспечены вакциной от кори. Это трехкомпонентная вакцина. Вакцина имеется во всех детских поликлиниках и в достаточном количестве. На сегодняшний день привитость наша, нужно сказать, что детей за последние полтора месяца увеличилась порядка от 8 до 10%, но мы еще не достигаем того уровня, который необходим для того, чтобы создалась надежная иммунная прослойка. 95-96% у нас пока еще нет. Но вакцинами мы обеспечены, и по информации областного департамента здравоохранения, нам на Одесскую область распределена еще вакцина в размере 25 тысяч доз для вакцинации детей. За інформацією міського департаменту охорони здоров'я, вакцини від дифтерії та правця є у необхідних кількостях і для дорослих, і для дітей.